я в першу чергу там приходжу на цю прес-конференцію для того, щоб захистити також хлопців. У нас є команда. Ми повинні реагувати на ту гру, яку ми показали проти Албанії. Нам його дуже не вистачає. Напевно, це нам якось інша планета. Усім привіт! Вітаємо вас на каналі «Взбірна». Збірна України зустрінеться зі збірною Чехії у другому турі Ліги Націй. Ми за підтримки преміум-спонсора збірної компанії «Вібет Україна» покажемо все, що передувало грі. А перед початком відео обов'язково підпишись на канал і постав нам вподобайку. Мета – 100 тисяч вболівальників збірної на цьому каналі. Разом сильніші! Сьогодні він тренується в загальній групі. Наскільки я бачу, є мікропошкодження, але ці гравці здорові і готові до завтрашньої гри. Те, що ми програли минулу гру, ну не потрібно це розцінювати так, наче ми виходимо на футбольне поле і не хочемо досягти хорошого результату. Хлопці також переживають, всі розуміють, куди вони приїжджають, розуміють, що ми представляємо країну, в якій йде війна. І я в першу чергу там приходжу на цю прес-конференцію для того, щоб захистити також хлопців. Не треба на них на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати як найкращий футбол. Але ви також повинні розуміти, що зараз вже всі збірні там навчилися грати в футбол, і вже немає легких ігор. І та збірна Албанії, яка була там років 5 назад, це вже зовсім інша команда. Вони це показали своєю грою на Євро, і вони нам показали нашою грою. Тому я рахую, що всі віддали максимум сил, але це футбол. Нічого не зробиш. І потрібно з таких ігор робити висновки і рухатись далі. Це рівень національних збірних. Тут усі зібрані усі найкращі гравці. І якщо ми мали перевагу у грі з Албанією, але програли, це значить, що ну, команди приблизно одного рівня. Тому дуже важливо сконцентруватися на кожному епізоді гри. Те ж саме буде і завтра. Я не вважаю, що хтось є якась велика перевага між Чехією та Україною. Ми повинні сконцентруватися і, по-перше, показати інший рівень настрою на цю гру, тому що ми повинні реагувати на ту гру, яку ми показали проти Албанії. Мені подобається стиль гри Чехії, тому що вони грають дуже агресивно і
як я бачив на Євро, немає різниці, хто виходить на позиції, є конкуренція, але стиль гри не змінюється. І тут важко когось виділяти в цій команді, тому що це дійсно команда, яка розуміє, як грати, і команда дуже гарно використовує свої здібності. Тому ми поважаємо суперника, але завтра ми повинні думати про себе, ми повинні сконцентруватися і показувати інший настрій на гру, інше бажання грати. Отже, ти казав на Євро нам в інтерв'ю, цитата, важливо не тільки, аби команда приїхала потренуватися і виїхала, ще потрібно зробити дійсно колектив, від цього дуже багато залежить. А в збірні України зараз є колектив? Він не був колектив, наднормальний колектив. Розумієте, ідея залежить від тренерського штабу, і я вважаю, що всі розуміють, що тренерський штаб чого хоче від футболістів. Тому, відповідаючи на ваше питання, я вважаю, що в нас є команда. Це вже четвертий розіграш Ліги Націй для збірної. Ти в кожному брав участь. Що найбільше з попередніх розіграшів тобі запам'яталось? Мені запам'ятався той постковідний чи ковідний період Ліги Націй, коли ми могли потрапити до фіналу, але коли грали зі збірною Швейцарії, нас забрали очки, яких нас не вистачило. Це найбільше мені запам'яталося. Тоді якраз через цей коронавірус ми вилетіли з групи А Ліги Націй. Хотілося повернутися в найсильнішу групу. Так, тому що коли ти маєш супротив топових команд, і ти бачиш, що ти можеш грати на цьому рівні, і ти бачиш, що тобі не вистачає для цього рівня, тобто це значно краще грати з топовими збірними, які знаходяться в Лігі А. Так, з чехами ми грали в першому розіграші Ліги Націй. Пам'ятаєш ті матчі? Так, я пам'ятаю, Саня Зінченко, мені здається, забив тут у Чехії. Це була Ліга Націй, чи це було відбіркові матчі, але Саня Зінченко забив. Так, пам'ятаю матчі. Коноплянка і Зінченко тоді на виїзді забили. Ми перемогли з рахунком 2-1. Також 1-0 вдома забив Маліновський. В Харкові ми грали, мені здається, Маліновський зі штрафного забив. Як оціниш суперників по групі в Лізі Націй? Всі грали на Євро. Хто найсильніший з суперників, хто найслабший? Мені здається, що, знову ж таки, якщо брати по бумазі, да, по іменах, то приблизно рівна група. І важко оцінювати, тому що, якщо брати виступи на чемпіонаті Європи всіх трьох команд, і всі ми розуміємо, що чемпіонат Європи для грузинів це взагалі був перший там за всю незалежність, напевно, великий турнір для них. І вони з їхнім темпераментом, вони ясна річ, що хотіли себе показати. Тобто, і це для них було турнір життя. Да? І вони показали там себе дійсно класно. Тобто, так само і албанці дуже гарно себе проявили, але не вистачило очок і, можливо, не вистачило якихось якостей, я не знаю. Чехи завжди були такою силовою командою, з якою важко грати прямолінійно в нормальному розумінні цього слова, але дуже силова і дуже важко проти них грати. Тому я вважаю, що група наша рівна і все буде залежати не на папері, як нас люблять це перед кожним турніром якісь визначення робити на папері. Мені здається, що все буде залежати від настрою на полі і від підготовки команди. Слідкував за виступами «Динамо» в кваліфікації Ліги Чемпіонів? Так. Як тобі гра хлопців? Мені сподобалося. Так, да, сподобалось проти «Партизану». Я вважаю, що, напевно, це в Єврокубках одна з таких найпомітніших перемог, напевно, за років 6-7. Всі ми в Україні розуміли підтекст цієї гри, і тому дуже важливо, що так переконував, як зіграло «Динамо», як виграло «Динамо», я думаю, що відсотків 80 населення України кайфануло від цього. Чи сильніша нинішня команда за «Динамо» Луческо, коли ви виграли чемпіонство? Я не хочу робити висновків. Висновки робляться після якогось проміжку часу. Так? Те, що зараз «Динамо» більш збалансовано, це так. Те, що «Динамо» стало більш впевненою командою собі, це так. Але треба дивитися, коли закінчиться чемпіонат, і, дай Боже, вони повісять медалі, і нарешті у них над буквою «Д» з'явиться третя зірочка, тоді можна буде зробити якісь порівняння. Зараз я не хочу цього робити.
Сергій Станіславович сказав, що гравці «Динамо» в тонусі зараз. Ти як оціниш? Ну, я не тренер, щоб оцінювати когось, але футболісти «Динамо» чисто з якоїсь... Просто, якщо дивитися в цифри, то вони зіграли найбільше матчів серед всіх, хто присутній зараз на зборах. Тому я вважаю, що вони дійсно, напевно, краще підготовлені, ніж інші. В ігровому тонусі, я маю на увазі. Кабаєв – дебютант збірної. Ти з ним встиг рік пограти в «Динамо». Бачив в ньому в перспективі гравця національної збірної? Для мене це не було неочікувано, тому що... Знаючи його якості ще по грі за «Зорю», так як він демонстрував те, що він вміє, і було видно, що це футболіст з дуже гарним потенціалом. І коли він приходив в «Динамо», ми там навіть не те, що ми там були, скажімо так, дуже раді, тому що він приходить, тому що в нас на цій позиції не було взагалі нікого. І йому потрібен був час для адаптації, зараз він виглядає найкраще серед своєї позиції в Україні, я вважаю. І тією грою він дійсно заслугував. Ти ще писав в Інстаграмі, що це твій 16-й сезон в професійній кар'єрі. Вестерло непогано стартував в чемпіонаті. Ви у верхній частині таблиці зараз. Які задачі на сезон? Задачі, розумієте, дуже... Для мене це перший такий, скажімо так, буде повноцінний чемпіонат. І підготовка була скомкана, але... Те, що я помітив, що початок сезону в бельгійській лізі дещо такий скомканий. Чому? Тому що Бельгія – це ні для кого не секрет, це як чемпіонат-трамплін для всіх футболістів, яких молодих туди приходять. І неважливо, в якій команді він грає. Тому зараз, коли до вересня ще було відкрите трансферне вікно, і команди ще були не досить укомплектовані, скажімо так. Хтось навпаки хотів піти. І тому в командах таке якесь було не дуже таке, як це правильно сказати, порозуміння, хто залишиться, ким грати, ким не грати, кого продавати, кого не продавати. І тому старт чемпіонату завжди такий непередбачуваний. Зараз моя команда виглядає добре в тому плані, то, що в нас стабільна ситуація в цьому, що в нас є футболісти, якими ми хочемо грати, ми чітко розуміємо, хто залишиться, хто не залишиться. В нас немає цієї шероховатості вліво-вправо, хтось хоче піти, його не відпускають, цього немає. Тому я вважаю, що це в комплексі дало результат. Але, знову ж таки, треба дивитися в перспективи. Звичайно, хочеться залишитися в першому плей-оффі і намагатися грати в Єврокубках наступному сезоні, але подивимося, як воно буде. А з Кривцовим спілкуєшся? Так. Як він там? Давно не чутно новин від нього. Сумує за збірну? Так, звичайно, сумує. Нам його дуже не вистачає, тому що це дійсно душа компанії. І з ним завжди весело. І це для мене це друг, з яким ти можеш поспілкуватися чи запитати його якийсь погляд на ту чи іншу ситуацію. І, звичайно, його не вистачає збірні. Але все ми розуміємо, що це, напевно, це якось інша планета, тому що він, коли тільки перейшов туди і коли літав, то дуже важко для нього було це, тому що, мало того, в них продовжується чемпіонат, ще грають чемпіонат, і летіти дуже, дуже велика різниця в часовому поясі. Йому він прилітав в збірну 10 днів, потім повертався, йому ще потрібно було адаптуватися, знову летіти, і ну, важко, але нам його не вистачає. Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда на спільному полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для спільної мети. Внесок кожного заради спільного.